Так, ну що, приїхав телефончик. Давайте дивитися, що в нас є тут. Так, макулатура. Дивіться. Опа, моделька 1160. Тобто послуги доставки коштують. Коротше, бачимо, да, 1160 гривень. Телефон OPPO A17. В общем, телефон, як ми бачимо, стан його скинутий. Зрозуміло, є подряпини. Він перевірений на пошті. Все дзвонить, все працює. Дзвінок, вібра там і так далі. Нарікань немає. Він, я так поняв, не вскривався. Без чехла, судя по всьому. Тоже не люблю, коли люди носять телефон і в такому от стані. Ну, стекла камери, в принципі, хороші. Ну, коротше, корпус отакий от він. Ай, ладно. Що ми маємо тут за процик? Що за характеристики? 4. Нова система. 64 памяти. 4×64. Короче, можна обновити навіть. В общем так, це я буду срізати. Покажу процес срізки. Получиться, не получиться, будемо дивитися. Тоже певні ризики, звісно.
Що, в общем, срізали скло, нормально срізалось. Сенсор працює. Далі залишилось почистити це все. Остатки оки. Це все обезжирить, красиво зробити. Це я вже на відео не буду робити. Треба спеціальна машинка для цього. Це я вже окремо зроблю, бо в мене не буде там можливості знімати. Но суть ви зрозуміли.
що, все як ми любимо, час підбивати підсумків. В общем, отримав я за цей OPPO A17 аж 1809 гривень. І
Учитуючи, що я купив його аж за 1160 в техноскарбі, теж в ломбарді. Да? Викупив як в такому стані, як биточок. Плюс я ще заплатив за доставку 1000. Разом з доставкою мені обійшлося це в 1306 гривень. Тобто, ось є калькуляція. Ми отримали 1160 плюс доставка 1143, 1306. Чому 1143? Дуже ругався на відео. Можливо, навіть дуже, скажімо так, не дуже різко. Але мене вибісило те, що я повинен був заплатити це, що ви розуміли, наложний платіж. І мені прийшлось, по суті, було заплатити і за наложний, і за доставку, і за те, що була доставка з офіса, як мені пояснили на новій пошті. З офіса, з відділення, і тому так би зараз економив якихось там 50 гривень, мабуть, чи 40. Но, учитуючи, що це тут кожна копійка рахується, що ми маємо? 1809 мені дали в ломбарді. 1306 обійшла доставка, і по ітогу 503 гривні, учитуючи, що дисплей обійшовся безкоштовно. Тому що в мене був дисплей, той, що зрізаний, він залишився, а в мене був дисплей, який мені обійшовся безкоштовно. Тому тут чисто заробок 503 гривні. Розумієте самі, якщо ви зрізали дисплей, і якщо у вас є навички і обгрудка його переклеїть, зробити переклей, то врахуйте, що вам прийдеться ще туди вложити скло дисплея. Ну, хто знає, то знає, це десь гривень 150 з окай. Ну, тобто ви рахуєте 150 гривень і ви получите, учитуючи переклей, ви получите 350 гривень заробітка з цього телефона. Все. Це друге відео на цю тему. Не знаю, наскільки це вигідно цим займатися. Я, скажімо так, перевірив на практиці. Тому, якщо будуть ще відео, значить, ви побачите далі. Якщо ні, то ні. В общем, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дуже цікаво послухати вас, чи є у вас такий досвід продажів і покупок. Всім пока!